Іран та Пакистан останніми днями обмінюються ударами під час проведення антитерористичних заходів. При цьому між двома країнами через ці повітряні атаки виникла суперечка, що вже встигла перерости у дипломатичну кризу. Ескалація між державами відбулася через їхнього спільного ворога – сепаратистів Балуджистану. Балуджистан – це доволі велика історична область на північному узбережжі Індійського океану. Її площа складає приблизно 500 тисяч квадратних кілометрів. Для прикладу, площа України – 600 тисяч. Нині Балуджистан розділений між трьома країнами – це Афганістан, Іран та Пакистан. Майже уся ця територія – це пустеля. Попри великі розміри, на ній проживає тільки 10 мільйонів людей. Проте Балуджистан багатий на корисні копалини. Тут зосереджені запаси газу, міді, вугілля, хрому та свинцю. Наприклад, Пакистан на території Балуджистану видобуває 2/3 усього свого вугілля і 85% природного газу. При цьому жителі Балуджистану виступають за незалежність держави, тож вони є спільним ворогом для влади Ірану і Пакистану. Нинішній конфлікт між Пакистаном і Іраном розпочався з того, що в ніч з 15 на 16 січня Тегеран атакував балістичними ракетами та дронами антиіранські цілі в пакистанській частині Балуджистана. Але Пакистан заявив, що Іран обстріляв не балуджистанських терористів, а цивільне населення. В результаті удару загинуло двоє дітей. У МЗС країни назвали такі дії офіційного Тегерану не спровокованими і кричущими порушеннями суверенітету Пакистану з боку Ірану, порушенням міжнародного права, а також цілей і принципів статуту ООН. Тож, Ісламабад заявив, що зберігає за собою право відповісти на незаконну атаку Тегерана. Що й сталося сьогодні. МЗС Пакистану так само, як і кілька днів тому іранці, заявили, що начебто вразили на території сусідів бази сепаратистів. Однак іранські ЗМІ стверджують, що удар прийшовся не по прихильникам незалежності Балуджистану, а по цивільним. Загинуло 9 осіб, серед них жінка та діти. Між Пакистаном та Іраном спалахнула дипломатична суперечка. Пакистан відкликав свого посла з Ірану, а іранському послу в Пакистані, який нині відвідує Тегеран, не дозволили повернутися. Крім того, Ісламабад призупинив усі візити високого рівня до свого сусіда. Як зазначає видання CNN, хоча дві країни мають спільного ворога, дуже незвично спостерігати, як обидві сторони атакують бойовиків на території одна одної. Поки не зрозуміло, чи захочуть Іран і Пакистан розпочати повномасштабні бойові дії проти сепаратистських угрупувань, які вони обидва вважають ворогами. І чи не переросте боротьба із повстанцями Балуджистану у повноцінний конфлікт між державами.